рекомендувати трішки толерантніше до гостей. Майже два місяці у Кобиляках проходив районний чемпіонат з волейболу. Сьогодні в залі дитячо-юнацької спортивної школи відбуваються заключні матчі. І хоча фаворит уже відомий, та команди змагаються за друге і третє місця. Вже в 10-й проводиться цей традиційний турнір з волейболу. 16 команд, із них, як ви бачите зараз на майданчику, команда гостей з Китайгорода, які виявили бажання приймати участь в цих змаганнях. Ми задоволені організацією, судійство, все дуже гарно, зал дуже хороший. Взагалі відношення саме людей місцевих до спорту, це дуже приємно. І хочу побажати вам дальніших успіхів, обов'язково перемоги кобиляцької збірної на змаганнях уже вищого рангу, ну, на обласних. Що дає це, ми вже побачили, молоді перспективні волейболісти в нас з'являються, це такі як чорний Дмитро, Дрофа, Олексій, зараз захищають кольори лубенського фаворита, перший лід вітчизняного волейболу. Ми, гравці волейбольного клубу «Фаворит міста Лубни», приймаємо участь в чемпіонаті України з вищої ліги. Ну, цей рік побільшало команд, це заохочуємо, ну, наші вікторі, це заохочує різних регіонів, ну, не регіонів, а із районів, до Китайгород приїхав як нова команда. Ну, побільшало команд, це дуже радує. Більше гри, більше суперників, більше, як сказати, опиту ігрового.